Друзі, мої вітання. Знаходимося зараз на Дніпропетровщині, Криворізький район. В даному господарстві ми проводили підживлення ін'єктором від нашої компанії ВК Технополь Юконом 3006, 6 метрів захват. І ми вносили його попід рядки для того, щоб підживити даний соняшник. Соняшник тут був посіяний з 100 кілограмами НПК, тому ми розраховуємо на те, що фермер отримає додаткову врожайність за рахунок внесення додаткового азоту. Тому що ми знаємо і розуміємо, що азот потрібен не тільки там зерновим культурам або ріпаку, азот потрібен нашим всім культурам. Зараз я вам переключу камеру для того, щоб ви могли поспостерігати, в якому стані у нас соняшник. І розкажу більш детальніше, що ми тут робили. Ну, так виглядає поле. Поле має площу 167 гектарів, здається. Тут було проведена міжрядна обробка. Це вже друга була зроблена обробка. Ми вносили кас. Є отакі рослинки, на які потрапила частково кас, але це не впливає на врожайність. Тобто є такі певні підпали. На жаль, від них відійти не можемо. Ну, тобто десь все одно якісь рослинки страждають від підпала. Але на врожайність це ніяк не вплине. Ми заклали дослід зліва. Було внесено 60 літрів касу, потім було внесено 20 гектарів, 120 літрів касу, і потім ми продовжили вносити 60 літрів каса з водою, і загальна кількість об'єму робочого розчину у нас була 140 літрів. І також у нас було, залишився контроль 60 гектарів соняшнику, на який ми не вносили тут азот. Це дасть можливість нам поспостерігати, яку ефективність ми отримаємо від внесення додаткового азоту. Тобто тут нам буде простіше порахувати витрати, тому що є певна витратна частина на внесення, тому що приходив трактор сюди, наш трактор з ін'єктором. І ми знаємо умовно, що це стоїть 600 гривень на гектар з трактором, з трактористом, з усім повністю під ключ. І буде додаткове внесення, ми розрахуємо, по скільки фермер купував вартість каса, яка була, скільки в нас було додаткових витрат, і потім ми це заміряємо для того, щоб порівняти, все ж таки у нас буде поруч з 120 літрами з двох країв 60 літрів, тобто ми будемо умовно в двох повторностях робити на стику заміри для того, щоб вийти на якусь середню додаткову врожайність. Ну і також у нас буде контроль, який для нас буде відправною точкою, все ж таки, скільки у нас було прибавки на гектар. Сьогодні та ціна реалізації соняшника, яка є, вона дає все ж таки віру в те, що тут буде достатньо гарний прибуток від додаткового внесення азоту. Не завжди сівалка обладнана двома видами добрив, і при посіві ми не можемо внести необхідну кількість. Також є посівні комплекси чи сівалки, які можуть бути взагалі без добрив. І тоді повстає завжди питання, як внести додаткову кількість добрив. Якщо це стосується зимних культур, ми можемо вносити це в зимовий або в осінній період. То, що стосується ярових посівів, у нас завжди виникає питання, як його внести, щоб воно працювало і не втратилось. Ми в своєму господарстві використовуємо вже четвертий чи п'ятий рік ін'єктор і бачимо позитивну динаміку від використання навіть з осені.
Тому також ін'єктор дає можливість робити бакові суміші, тобто ми можемо додавати тіосульфат, ми можемо вносити якісь мікроелементи. В халатній формі мікроелементи ми не вносимо, ми розчиняємо або сульфати, або інші сполуки тих чи інших елементів. Це може бути мідь, марганець, цинк, це може бути бор. І вносимо це під корінь, тому що розуміємо, що основне живлення наших культур йде все ж таки через корінь. І це одна одиниця діючої речовини того чи іншого елементу буде коштувати дешевше в сульфаті, наприклад, аніж це буде халатна форма. Тому завдяки таким різним сумішам ми компенсуємо елементи живлення, необхідні для кожної конкретної культури, і на виході отримуємо гарний результат. Тобто ця технологія не умовно не про економію, ця технологія про ефективність. Да, ми можемо умовно там на 20-30% знижувати норму внесення того чи іншого добрива за рахунок кращої ефективності, але все ж таки ми хочемо, як кажуть, в результаті отримати гарну врожайність і гарну прибавку від кожної нашої агрооперації. Тому будемо спостерігати за цим, коли ми побачимо вже відмінність у розвитку, ми знімемо ще вам додаткове відео, і вже на збиранні ми підведемо підсумки і поділимось інформацією. Дана локація знаходиться біля села Ордо-Васильівка. Деякі наші клієнти приїжджали на внесення і спостерігали за внесенням. Тому, я думаю, у них також буде можливість приїхати на дане поле і поспостерігати, чи дійсно це ефективно, чи дійсно воно потрібно. Тому у кожного з нас є така можливість спробувати перед тим, як купувати дорогий агрегат. І впевнитись в тому, що він вам дійсно необхідний. Але підсумую все ж таки, що це не про економію, а це про прибутки, тобто про те, що все ж таки це є інтенсивна технологія вирощування наших сільгоспкультур. Тому кому сподобалось, ставимо подобайки, підписуйтесь на наш канал, спостерігайте за нашими діями, пишіть, коментуйте. Всім пока, гарних врожаїв і бажаю вам гарної ціни на вашу продукцію.